Під Верховною Радою від самого ранку вимагали громадянства для іноземців, що воювали в АТО. Близько 500 активістів Національного корпусу і Національної дружини наполегливо просили парламент ухвалити законопроект 3433, що передбачає спрощену процедуру отримання українського громадянства для воїнів-іноземців, які захищали Україну. А ще вимагали мораторій на видачу ветеранів війни іноземним державам, особливо Росії. І що важливо, до мітингувальників депутати дослухалися. Наталя Волосова розповість. Доброволець Ян Мельников показує паспорт Білорусі. У 2014 році чоловік приїхав до України. Відтоді за власним бажанням служив на Донбасі, за що на батьківщині став персоною нон-грата. Проти мене в Білорусі порушена кримінальна справа за 361 статтею Кримінального кодексу Білорусі. Це участь в бойових діях на території іншої держави. Яну, як і сотням добровольців з інших країн, загрожує в'язниця. Українське громадянство сьогодні – це не право для мене бути частиною суспільства, це захист. Донести це до української влади добровольці та активісти прийшли до Верховної Ради. Вимагали проголосувати за законопроект про надання добровольцям з інших країн українського громадянства. Тим часом у сесійній залі депутати перейшли до обговорення цього документу. Є дуже багато прикладів, коли сьогодні в Росії чи в Білорусі порушують кримінальні справи за найманство проти тих людей, які нам допомагають боронити державу. У проєкті закону прописали бійці, які боронили нашу країну у Луганській і Донецькій областях, при цьому в Україні перебували легально, за спрощеною процедурою можуть отримати наше громадянство. Сотні з цих людей стали інвалідами, були поранені, десятки загинули. Тільки в Азові в свій час загинуло 4 іноземці-добровольці. 2 росіянина, грузин, швед. Ми всі маємо обов'язок перед цими людьми. Зараз ці люди стоять перед величезною юридичною життєвою проблемою. Крок до вирішення цієї проблеми депутати зробили. Більшість все ж підтримали законопроект у першому читанні. 252 за, рішення прийнято. Нагадаємо, захистити права іноземних добровольців на Донбасі, а головне – убезпечити їх від переслідувань у рідних країнах, вимагають не вперше. 20 вересня активісти з добровольцями провели масову акцію під стінами парламенту, зокрема скандували «Паспорт добровольця». Напередодні добровольці приходили і під адміністрацію президента, і до Генеральної прокуратури України. Здається, їхні вимоги почули. Однак за такий довгоочікуваний законопроект депутати проголосували тільки у першому читанні. Документ згодом ще мають ухвалити.